Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі проект «Де правда?». Сьогодні у цій студії для вас працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у цій студії ми піднімаємо питання, яке давно наболіло багатьом. А саме, чи буде в нашому обласному центрі повноцінне дитяче відділення онкології? А чому це важливо і чому його в нас до сих пір немає? Про це говоримо сьогодні. Усім нагадую, що наші телефони сьогодні готові прийняти ваші дзвінки, запитання та емоції з цього приводу. Також ми онлайн у соцмережах, тому якщо у вас є питання і ви дивитесь нас у соцмережах, ставте свої питання там. А я хочу познайомити вас з гостями нашої студії. Отож, Леонід Бриндіков, кандидат медичних наук, доцент кафедри хірургії, факультету післядипломної підготовки Вінницького медичного університету. Мої вітання. Пані Олена Мовчан-Вернедуб, завідувач гематологічним відділенням Хмельницької обласної дитячої лікарні. Та Наталія Гудик, волонтер благодійного фонду «Небайдужі люди». Мої вітання. Одразу, пані Олена, можливо, щоб нашим телеглядачам було зрозуміло, чому немає все ж таки повноцінного відділення, на якій базі зараз лікуються дітки, пацієнти? Ну, так исторически сложилось, что областная детская больница – это больница такого соматического профиля. И 20 коек гематологического профиля, онкогематологического профиля сейчас находятся на базе областной детской больницы, но отделения как такового у нас нет. Потому что на очень маленькой площади мы совмещаем, делим территорию с еще одним социальным отделением, отделением детской неврологии. Мы в нашем распоряжении всего 5 палат, маленьких по 12 квадратных метров, общая манипуляционная, общий санблок, общая столовая, процедурного кабинета нет. В этой небольшой манипуляционной происходит довольно интенсивная работа, переливание крови, плазмы, тромбоцитов. Кроме того, там делаются такие манипуляции серьезные, как люмбальные пункции, стернальные пункции. Тобто дуже багато тих процесів, які мають бути в закритому приміщенні. Да, в закритому, приближеному к стерильним условиям. И изоляции абсолютно никакой нету. Допустим, сейчас у нас есть ребенок с рецидивом лимфобластного лейкоза, мы ему обязаны предоставить один бокс. Значит, остается у нас всего 4 маленьких палаты. Работать очень тяжело, и работать это одно, а пребывать там родителями с детьми ще більше тяжело, нереально. Пане Леонід, скажіть, будь ласка, ще є бази, на яких можуть бути проходити лікування дітей? І взагалі справжнє повноцінне відділення дитячої онкології, з чого воно має складатись? Там, напевно, має бути хірургія? Розумієте, це сьогодні питання буде обговорюватись. Я б хотів почути думку, хто буде говорити за це. Але моя думка така, що в онкодиспансері була одна палата виділена для онкодітей. А якщо говорити про історію, то взагалі раніше наші дітки перебували в загальних палатах з дорослими. Це взагалі був жах. Зараз, зроблено не зараз, а це декілька років назад, спонсори зробили палату дійсно європейського типу. Але, так як сьогодні моя колега говорила, для того, що не одна палата потрібна європейського типу, що там є гарні ліжка, телевізори, ігрушки, повинні бути маніпуляційні, повинні бути, ну багато, про що ми сьогодні будемо говорити. І особливо повинна бути хірургія, реанімація. І в обласній лікарні хірургії немає. Ну так, історично сложилось. Так, у нас є реанімація, але реанімація для дорослих. У нас в операційній повинен бути дитячий анестезіолог, дитяча апаратура. Тобто, я в кінці, може, буду говорити, десь те слово, що є за, що є проти того, що... Добре, це ми підсумуємо, так. А ми ще також відвідали Хмельницьку обласну дитячу лікарню і в самих батьків запитали, чи подобаються їм умови, в яких зараз лікуються їхні діти. Давайте подивимося у коментарях, які взяла Наталка Сідова. У нас лейкоз.
У вас стрілий кіт, і, звісно, хотілося б, щоб було краще, тому що так, та й дитина і харчується, і вона і грається. Тобто можливості вийти немає куди, тому що ми виходимо тут, а рядом є невровідділення, ми боїмося, не дай Боже, під чатом, чи кашель, чи насмерть, чи щось таке, а нам його не можна. Тобто ми ізольовані, можна так сказати. На коридор ми практично не виходимо. Так само помити дитину тут, а, самі бачите, немає як, немає де. Так само дитина тут, вибачте, і в туалет ходить, і їсть. Одна дитина спить, друга грається, там, чи одна дитина їсть, друга в туалет ходить. Один санузол на два відділення і один душ на два відділення. Це дуже важко. У мене синочку 11 років. Два роки назад нам поставили діагноз гострий лімфобластний лікоз. Ми проходили тут лікування 8 місяців, війшли в стан ремісії. Були на підтримуючій хіміотерапії, і от за два місяці до кінця нам поставили, що в нас рецидив. Зараз нам потрібна висока дозна хімія, пересадка кісткового мозку. 5 блоків хіміотерапії, 2 блоки ми можемо пройти тут, а 3 блоки висока, тут немає умов і не можуть нам її тут проводити, тому що це мають бути закриті палати боксами, щоб ніде ніякої інфекції, нічого не було. Тут, як бачите, відділення прохідне, людей багато дуже ходить. Для таких дітей ці умови вони неприйнятні, тому що бувають навіть не при високих дозах хімії такі періоди, що коли падають аналізи, немає лейкоцитів і можливість захворіти. Навіть ти можеш бути здорова, зайти до дитини, і потім дуже важко з цього всього потрібно виходити. Я надіюся, що керівництво області зглянеться над нашими дітками, що може і допоможе покращити умови, тому що тут лікування не тиждень, не два, а місяцями, в кого 8 місяців, в кого більше. Тому важко в таких умовах нормально лікуватися. Хочеться якісь покращити умови, звісно, хочеться. І якийсь ремонт в палатах, і якусь обстановку, якісь матраси якісь кращі, бо на цих ліжках теж дітки... Важко спати, особливо мамі з дитиною, маленьким діткам, дуже важко. А в палати, ви бачите, які в нас ліжка? Ото якщо в палаті два ліжка є, мами можуть, а є ж ще ж такі оці такі вузенькі ліжка, що там з дитиною міститись невозможно. То хочеться, щоб звернулося наше керівництво, подивилося це керівництво на наші ці умови і для дітей, і для мам, і щось почало щось робити. Серед тих дискусій, які зараз точаться по місту, основна така ідея головна, яка виділяється з-поміж всього потоку, це те, що ми можемо зробити все ж таки з деякими зусиллями відділення у міській лікарні дитячій. Так, пані Олена? Так, це було б рішення всіх проблем. Понімаєте, це європейська практика і по всій Україні. Это не мы ее выдумали, это европейский стандарт, украинский стандарт уже. Во всех областях существует служба онкогематологии в многопрофильной больнице, потому что онкология стоит на стыке. Необходима хирургия, необходимо лор-отделение. Дело в том, что онкологические дети, они, естественно, нуждаются в хирургической помощи, в биопсиях, в повторных биопсиях, это понятно. Потом эти дети должны переходить и получить нормальную, стандартную протокольную химиотерапию, которую может предоставить только квалифицированный врач-гематолог или химиотерапевт. Что у нас в области нет? У нас проводят химиотерапию хирурги детские. Это недопустимые вещи. Чи можливий такий варіант? Ми запитали В'якова Цуглевича, директора департаменту охорони здоров'я. Давайте подивимося, що він нам відповів. Онкогематологічне відділення, яке працює на обласній дитячій лікарні, де надається спеціалізована медична допомога, воно сьогодні функціонує, правда, площа дуже мала, і умови перебування дітей на сьогоднішній день не відповідають тим умовам, яких повинні бути на сьогоднішній день. І сесії обласної ради виділено 3 мільйони гривень для того, щоб зробити реконструкцію онкогематологічного відділення. На хірургічне відділення, сьогодні ми не маємо можливості перенести його з обласного онкодиспансеру
хіба що на відділення хірургії міської лікарні. Ми це питанням займалися також. Ну, там проводиться ремонт. Питання, щоб де вирішено. Там 5 ліжок, я думаю, що місто могло би забрати. Доцільно воно, щоб було в обласній дитячій лікарні, але це, на це треба час. Сьогодні, щоб мати можливість перевезти в міську дитячу лікарню, я час нападаю. Якщо ви прийдете подивитися, то знаходиться по 6, по 8 дітей в одній палаті. Сьогодні ще розмістити, ще там одне відділення. Такої можливості на сьогоднішній день немає. Ми продовжимо нашу розмову. Також у нас є коментар головного лікаря. Для того, щоб ми мали змістовну розмову, давайте зразу перейдемо до нього. Сесія обласної ради прийнято рішення про виділення 3 мільйонів гривень на капітальний ремонт гематологічного відділення. Зараз проводиться розробка проєктно-кошторисної документації, вона вже в стадії завершення, де в кожній палаті, палати будуть такі, як блоки, і на дві палати буде свій санвузол із душовою, з туалетом і умивальником, і будуть значно покращені умови. Все відділення буде розміщуватися на тому поверсі. Буде зроблено додатково маніпуляційна, буде зроблена кімната для розведення цитостатиків. Буде зроблено і ігрова, і всі їхні побажання. Ми постараємося, наскільки це можливо, настільки виконати. Я не впевнена, що при переводі дітей на базу міської дитячої лікарні вони будуть забезпечені повністю. Можливо, але це рівень третинний. А міська дитяча лікарня – це спеціалізоване відділення, це вторинний рівень. Тому в кожній області онкогематологічними дітьми займаються обласні дитячі лікарні. Якби на базі міської дитячої лікарні були вільні площі, і там дійсно можна було розмістити не в ущерб дітей онкологічних ці ліжка, влада області прийняла б таке рішення – да, розмістити. Коли там немає де розмістити, переводити дітей онкогематологічних в гірші умови, ніж ті, в яких вони знаходяться, я думаю, що це недоречно. Ми продовжуємо нашу розмову, а телеглядачам нагадую, що ви можете телефонувати у студію, підтримати нашу розмову, долучитись до неї, а також у соцмережах. І я хочу передати слово нашій ініціативній групі. Як ми бачимо, керівництво самої там лікарні і області говорить про те, що все ж таки більший акцент роблять на будівництво нового корпусу. Але ми з вами розуміємо, що це не рік і не два, а можливо навіть більше. То чи погоджуєтесь ви з ними і чи можна на це питання вирішити скоріше? Прошу, ну прокоментуйте, що сказали. Ну, от ця теза, третинний рівень і вторинний рівень, ну тут недоцільно це казати. Чому? Міська дитяча лікарня наразі 10 відділень. І 8 з цих відділень – це відділення обласного підпорядкування. Тобто, це високоспеціалізована допомога. По-друге, нема місць. От згідно нової реформи, яка вже затверджена Верховною Радою, підписана президентом, пріоритет надання стаціонарної допомоги – це. Що таке стаціонарна допомога? Це допомога, якщо не надати її дітям, то дитина може померти. Це, по-перше, тобто хірургія. Тобто ми можемо говорити про те, що ця невизначеність коштує, да. Не додає відсотку, так, да. до того, що дитина одужає. Це хірургія. Не прооперувати дитину, дитина помирає. Це реанімація. І це, звісно, онкологія. Я розумію, що є, я не умоляю інші профілі, але одне діло вилічити пневмонію можна і в районі, а зараз пріоритет все-таки надається первинній ланці. Тобто дуже багато буде лічитися амбулаторно, буде освобождатися площаді. Понимаете, сейчас вот мы вытратим эти 3 миллиона, а площади освободятся, все, и нам будут говорить, а вот мы вам дали уже, что вы еще просите. Вот. И если бы местные власти, я была у мэра,
И я говорила в колуарах и с руководством Хмельницкой міської дитячої лікарні. Вони говорять, найдю місце. Мер, до цього питання ми зараз повернемося, але ж все-таки ще є фінансове питання. Оцих 3 мільйони, які виділили зараз на ремонт в Хмельницькій обласній, угу. Які дії зараз проводяться? Ці гроші вже витрачаються, вони отримали, там йде зараз якийсь ремонт? Понимаете, в чому діло? Я о том, що виділені деньги, знала давно. Ну, як хотіла наше керівництво поступити? От просто поміняти містами. Нас в неврологію, а неврологию в гематологии и чуть-чуть забрать площади пульмонологии. Опять родители ходили, добивались, просили. Понимаете, мы уже заняты этим с июля или с июня месяца. И то, что выделены эти кошты, буквально их выбили родители своими усилиями. И вот в понедельник, наконец-то мне Вера Ивановна говорит, что вот нам отдают все и делание. То есть там малюсенькое отделение поделено на двое. І нам віддають це. Тобто більшість проблем, які є, насправді це не вирішить. Ні, я вам скажу, що не вирішиться. Во-первых, проблема з реанімацією. В больниці не работает ні один ліфт. Это дикость, ну, в 2017 году, щоб доставити ребенка в реанімацію. Конечно, это не бывает так часто. Мы просто на простынях несем. Потому что у нас такие проходы, что не проходят носилки. Это дикость. А там, где есть хирургичный профиль, там так лекарня сбудована, что лифты есть на каждом этаже. Вынес отделение и можешь доставлять или в хирургию, или в реанимацию. Это важно. Понимаете, чтобы понять человека, надо побывать в его шкуре. Надо побывать в шкуре ликующего лекаря, моей коллеги. Когда в ночи тебя дергают из дому там, или, я не знаю, ребенок, ну, взагалі, кровит носом. Ну, взагалі, ти відповідаєш за життя, да, дитини. І ти відповідаєш. Ні главврач, ні начмет, а відповідає тільки лікуючий лікар, понимаете? І ти з ужасом думаєш, що ще секунда, і ребенок умрет. Многие мне говорят, що це популізм, то, що ти розказуєш. Я ще раз говорю. Ніколи мене не поймуть ті, хто не побував в моїй шкурі. І я ще хочу сказати то, что онкопатология – это не наследственная патология. И вот я все время испытываю чувство вины перед этими детьми, потому что они там лежат на том лишку, и там батьки лежат на том лишку. Они несчастные, у них больной онкохворый ребенок, они не знают, выживет он, не выживет он. Мы здоровые, и мы все не можем собраться. Город, область. Кстати, за 16-й год мы пролечили 59% именно городских детей, 41% с области. И мы вот не можем собраться и решить эту проблему. Хмельницкая область и город не такой уже бедный, наоборот. Почему эту проблему решили во всех областях, только не в нашей? Да, тільки в Хмельницькій Только в Хмельницькій області. І неправда, говорить Вера Івановна, що везде це обласні лікарні. Далеко нет. І у нас є письмо главного гематолога Украины Донской Светланы Борисовны, где она четко на департамент отправила и пишет. Зачитайте, пожалуйста. Серед вимог розташування такого відділення у структурі поліпрофільної дитячої лікарні є обов'язкова наявність у ній відділення інтенсивної терапії, дитячого хірургічного стаціонару, отоларингологічного відділення і інших профільних стаціонарів для забезпечення мультидисциплінарного лікування хворих. Тобто обов'язкова умова – це хірургія і лор-відділення. Це дуже важливо насправді. І мене дивує, коли говорять, що немає площ. Я особисто була в Бориса Ткача, і він казав, що і планується надбудова. Планується надбудова розширення площ міської лікарні. Тут сядьте і сплануйте разом, сядьте за цей круглий стіл і поставте собі мету, одну спільну мету, і я думаю, що ви зможете її досягнути. Якщо ви ділите область і місто в різні республіки, ми розділилися, і кожен лобіює свої власні інтереси, то, вибачте, ми ніколи не досягнемо того дійсно важливого рішення для нас і для наших дітей. Ми насправді також були у начальника управління охорони здоров'я міста Бориса Ткача, запитали його думку, і зараз давайте почуємо її у сюжеті. Ми готові взяти на себе, на Хмельницьку міську дитячу лікарню, відділення онкогематології. З онкохірургією все набагато простіше. В принципі, ми тут дійшли згоди із департаментом обласним охорони здоров'я про те, що 5 ліжок
дитячої онкохірургії, які зараз знаходяться на базі дорослого обласного онкодиспансеру, вони будуть переведені до нас в міську дитячу лікарню. Це не буде окреме відділення, це буде 5 ліжок, це палата чи 2 палати в відділенні дитячої хірургії. Просто в нас зараз там ще триває ремонт. З приводу онкогематології тут трохи складніше, тому що те, що ми готові їх прийняти, це значить, що ми готові десь трохи ущільнитись, десь врахувати і оптимізувати ліжка. І за рахунок цього відкрити відділення онкогематології. Але ті площі, ті приміщення, які в нас є, вони теж не настільки обладнані, не настільки готові для прийому онкогематології, тому що таких насправді боксованих палат, які мають бути з окремими туалетами, з окремими там душовими, на одного-двох пацієнтів, у нас їх теж немає. Через це все потрібно переобладнувати. Ну, насправді, пан Борис підтвердив, так, вашу думку. Але для того, щоб картина була об'єктивна, наші журналісти також завітали в онкодиспансер, де є палата окремо для таких діток. Які там умови, що, про що говорить дитячий онкохірург, давайте також подивимося в сюжеті. Дитячі ліжка існують стільки, скільки існує обласний онкологічний диспансер. Дитяча палата дійсно відповідає всім сучасним вимогам дитячих палат в усьому світі. Крім того, в нас є фахівці, які мають кваліфікацію з дитячої онкології, які працюють з цими дітьми. Тому надається адекватна допомога, така, як потрібна, і така, як відповідає сучасним нормам. Крім оперативних втручань, більш за все дітки отримують ще хіміотерапію, яка призначена консиліум, і дуже часто діти отримують консультацію на рівні Національного інституту раку і вже приїжджають до нас на лікування, те, яке їм розписали фахівці в Національному інституті раку. Можна прокоментувати? Прошу, так, я бачу, що у вас вже є коментар. У мене вже просто це в мене болюче питання, хвилює мене досить сильно. От ви засняли репортаж у самій палаті, вона дуже дійсно гарна, комфортна палата. А чому не засняли спільний туалет, яким користуються діти, на рівні з дорослими? Вони знаходяться на одному поверсі з дорослими онкохворими людьми, переважно похилого віку. І дуже депресивному відділенні, щоб ви розуміли. Вони користуються спільно туалетом, душом одним на поверх, вони спільним харчоблоком користуються. І взагалі, ці діти, вони от в одній палаті, вони і біопсію проводять, вони і проводять хіміотерапію. І дитина, коли він імунодепресивному стані, вона знаходиться також в цій палаті, куди заходять туди-сюди снувають дорослі люди. І терапевтичного супроводу наші дітки не мають. Якщо хірургія поставлена на досить високому рівні, дорослі хірурги, дитячі онкологи, хірурги, так, то вже супровід терапевтичний, який потрібний, щоб виходити цю дитину, щоб вона після того, як отримала хіміотерапію, вижила, там немає. Я перепрошую, щоб поставити катетер, дитину везуть в обласну дитячу лікарню. Щоб відкачати дитину, її нирки і взагалі її сечу статеву систему, да, відхажують в нефрології. Проконсультувати гастроентеролога, я свою дочку вела по підручки наверх на горбочок обласній лікарні, щоб її проконсультував гастроентеролог, тому що в неї полізла слизова, і вибачте, а доктор не знає, що робити, які таблетки назначати. Потрібен терапевт. Насправді, схожу думку має і все ж таки В'ячеслав Мороз, головний лікар Хмельницької обласної онкодиспансеру. Давайте почуємо його думку, і в нас буде декілька хвилин для того, щоб все ж таки цей пазл зібрати, де в Хмельницькому мав би бути повноцінний дитяче відділення онкології. Прошу коментар Олександра Мороза. На сьогоднішній день в Хмельницькому обласному онкологічному диспансеру присутні 5 ліжок для лікування пацієнтів, маленьких пацієнтів. В середньому перебуває десь біля 1-2 пацієнтів в 2-3 тижні. Виконуються хірургічні втручання.
з приводу виділення цих пухлин, як радикальні, так і паліативні. І виконуються курси хіміо-імуногормонотерапії, то, що необхідно для даної нозології онкологічної. На сьогоднішній день в штатному розписі онкологічного диспансера є півставки дитячого онколога. Він за спеціальністю дитячий хірург і пройшов підготовку за онкологію. Тому, з моїх слів, можна зробити висновок, що умови для надання лікування пацієнтів даним пацієнтам можливе. Но враховуючи географічне розташування дитячої міської лікарні і дитячої обласної лікарні, воно практично знаходиться на одній території, тому висновки зробити щодо доцільності його переведення в той чи інший лікувальний заклад, мені так важко висловитися. Опять же, повторюсь, що дана патологія повинна лікуватися на одних медичних просторах з направленням педіатрії. Так, а тепер прошу, у нас є такий пазл, так? У нас є, в принципі, три палати, де палата, де піввідділення, да? І кожна частина надає якусь послугу цим дітям, але в загального нема, це наша головна проблема. Давайте все ж таки спробуємо цей пазл зібрати і визначити, де і як має бути створене це відділення, ну от ініціативною групою. А дуже хочу почути думку пана Леоніда, і ще з того боку хотіла б, щоб ви подивились на ситуацію. Все ж таки в нас є онкодиспансер, який це профільний заклад, да? Тобто, в принципі, там є майже весь спектр. От чи можливо, ну от у нас склалась така думка, можливо, є резон знайти там приміщення для дітей? Прошу, ваші, пане Леонід, з вас почнемо. Ви знаєте, вже багато передач, от ми ходили за хосписи, говорили, так. І взагалі за лікування наших громадян. Перша проблема, у нас завжди не вистачає коштів. Все починається з коштів. І давайте от тут зробимо щось трошки. Тож я сьогодні почув, і мої колеги говорили, 3 мільйона. А нашу їх зараз, да, якби дали 3 мільйона Вєри Івановні, щоб там щось зробили гарне для відділення, я не проти. Але дайте кошти ще, щоб зробити для іменно онкологічних дітей. Я хочу, щоб глядачі знали, значить, у нас зараз на обліку 206 дітей. Но це і онкогематологічний, і онкологічний хворий. І якщо говорити про операції, пан Мороз говорив, там у нас операції, не так, за 9 місяців багато, у нас 5 операцій зроблено онкологічних. Але я хочу сказати, що ми повинні створити такі умови для дітей, щоб ми могли вирішувати всі проблеми. Сьогодні гарно сказали всі. Значить, давайте будемо говорити, спеціаліст – це добре. Робляться капельниця – це добре. Туалета нема. Ліфти не роблять, реанімація і так далі. Це також входить все. Розумієте, колись я також виступав, у нас поняття таке. Що таке, значить, в лікарні лікуватися? Це повинен бути доктор, ліки, ну і все, так? А вибачте мені так, це хай не по темі. А прачечна, а то, а сьо, а машини. Тобто я веду до чого? Ми повинні робити і лікувати дітей там, де будуть всі умови. Я сьогодні хочу трошки, як би сказати, добрі слова, бо я був головним лікарем і тими дітьми займалися. Приємно то, що ми, мало дітей посилали в Київ, фахівці займалися тими дітьми, діти не вмирали, але то, що сьогодні говорили, щось таке сталося, катетер треба поставити, а наркоз дати дитині, а апаратури нема. Що ж не кажуть зараз там головний лікар і інші спеціалісти, що нема дитячого апарата. Ми кличемо анестезіолога з дитячої лікарні, він знає, скільки поставити, щоб дитинка там дихала не так, як дорослий, щоб йому легені там не порвати. Значить, чому про це не говориться? Тобто, при тому, що, да, гарна палата,
європейського типу зараз там, дітям всі умови. Ну, вибачте мені, давайте посадимо вас в золоту клітку і нічого не будемо робити. Кислорода не підведемо? Так. Да. То ви через деякий час скажете, ні, не хочу в той золотій клітці сидіти. Треба робити так, щоб було все для того, щоб... Який вихід з цього? Вихід, я вважаю, при тому всьому, треба і начальник управління міський сказав, що ми можемо. Я не можу зараз за гематологію говорити, чи, за скільки там створяться умови, але перевести все ж таки 5 тих ліжок в дитячу лікарню. Це буде позитив. Там є і реанімація, там є дитячі хірурги, які завжди допоможуть онкологу, який там буде, навіть і біопсії, на операцію яку зробити. Тобто там умови будуть краще. Тільки створити, щоб дійсно була палата, а все остальне, крім палати, треба ще й лікувати. Розумієте? А питання хіміотерапії рішати. І в них є спеціалісти в гематології. І в будь-який час можна позвонити в хіміотерапію до наших хіміотерапевтів, які в телефонному режимі можуть все призначити. Не так уже тих багато наших хворих, яким би можна було би надати кваліфіковану моя думка переводити, і раніше це і департамент охорони здоров'я обласний казав, що ми за, щоб перевести. Я думаю, всі зусилля, а ще би попросити сьогодні звернутися до спонсорів і зробити для дітей всі умови, щоб вони могли виздоравлювати. А діти, кстати, щоб ви знали, дуже благодарні в лікуванні. Якщо їм правильно назначене лікування, уход, доброта до них, умови, вони виздоравлюють. Дякую, пане Леонід, за вашу експертну думку. У нас на зв'язку також є глядач. Давайте почуємо і його думку. Добрий вечір. Ми в ефірі. Чуємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я теж говорю і підтримую ведучого. Це дуже доречно, може вже і не дуже вчасно. Тому що батьки страждають. Так перестане. Да. Ми вас дуже стисло прошу. Дуже не в комфортних умовах себе там почувають. Моя дочка там лежала своїм сином і хоче часу підтримати за відділенням. Дуже правильно це говорить і дуже знімається хороше питання, тема. Але я не знаю, як підтримати. Як це зробити так, щоб вже нехай на обласному рівні люди, які за це мусять відповідати, ми вас почули. Постараємося зробити. Ми чим зможемо, тим підтримуємо це. Тому що ми бачите, дуже важлива думка, і треба людям сьогодні сказати, а як вони можуть вас підтримати і в принципі оці голоси, оці руки, можливо, навіть спонсори. Чи є, можливо, от пані Наталя в нас волонтер благодійного фонду? Я тільки одне слово ще скажу. Так, звичайно. Розумієте, от людина каже, у нас повинна враховуватись думка народу. Вот ця людина виступає від імені народу. В нього хтось лежав. Тобто, навірно, наше начальство шановне, починає високого руководства департаментів враховувати цю думку і прикладати всі зусилля, щоб зробити дійсно про ті умови, які ми сьогодні говоримо. Ну, тоді цю думку має висловлювати велика критична маса. Я думаю, сьогодні ті однодумці з'являться. Ви сьогодні і пан Леонід, і пані Олена, ви всі говорили про те, що ми завжди стикаємося з тим, що в нас немає коштів, так, що люди не хочуть групуватися, що потрібно шукати спонсорів. Ми не можемо не показати цей сюжет сьогодні. Ми були у невеличкому містечку нашої області, у Волочиську, де діти вирішують проблеми онкохворих дітей самі. Давайте подивимося, як це відбувається у сюжеті Михайла Жили. Понад 500 000 гривень за 3 роки зібрала Волочиська волонтерська молодіжна організація «Небайдужим активним молодим». Усі зароблені і зібрані кошти учні віддають онкохворим одноліткам. Реалізувавши власноруч виготовлені самобутні речі, школярі молодшого та середнього віку навіть спромоглися придбати обладнання у районне пологове відділення. Медична апаратура, придбана за дитячі кошти, вже врятувала не одне новонароджене життя.
Дітки відгукнулися, вони хоч і маленькі, але вони зрозуміли, наскільки це необхідно, на відміну від дорослих меценатів. Відгукнулися на це наше прохання і придбали нам лампу для фототерапії. І вже врятовано за цих 3 роки не одне дитяче життя. Не дивлячись на свій юний вік, діти вміють цінувати життя. Власне, до створення волонтерської організації дітей спонукали трагічні події. В класі, де я була класним керівником, навчався хлопчик з важкою генетичною хворобою. У нього не працювала імунна система. Для того, щоб врятувати його і його братика, треба було немалі кошти. На той час це було 330 тисяч євро. Зрозуміло, що для сім'ї гроші були непідйомні. Юні волонтери зібрали 5 тисяч євро і передали батькам Антона. Однак ті встигли витратити лише 1 тисячу. Стан хлопчика різко погіршився. Вони повернулись на Україну, і за 2 доби Антон помер. Гроші, котрі залишилися, батьки братиків повернули з проханням облаштувати для дітей майстерню. Цих 4 тисячі євро, які батьки нам, їм вдалося повернути з фонду, вони залишили нам, попросили зробити оцю майстерню, де б діти могли працювати в хороших, комфортних умовах. І знову-таки ініціатива дітей – кошти ті не тратити на майстерню, допомагати онкохворим дітям. 10-річний Валентин відвідує гурток майже 2 роки. За цей час навчився робити чимало речей, але головне зрозумів – не бути байдужим до чужого горя. От ми можемо відчути себе повноцінними людьми, а от ті дітки, які ми збираємо гроші, вони не такі, як ми, і може навіть помруть. І мені здається, це дуже важливо. Ніхто не знає, коли з тобою відбудеться така біда, і хочу, щоб всі зрозуміли, що треба підтримувати таких дітей, бо, можливо, завтра з тобою буде те саме. Якщо все робити разом, то все вийде. На думку педагогів, коли діти допомагають своїм однолюдкам, це краще за виховні години, краще за будь-які слова. Я роблю карту України, яка буде прикрашена різними квітами, які роблять дівчата. Вона буде виставлена на продаж, наприклад, на якихось ярмарках. Зараз ми збираємо гроші 5-річній Насті, в якої виявлений рак ока. Ми їй довідали вже 300 євро і віддаємо її мамі вироби. Вона продає їх в Німеччині в клініці, де лежить сама Настя. Вироби маленьких волонтерів знають і за кордоном. Коли я їздила з директором департаменту Олегом Івановичем Фасолею в Польщу, то герб Польщі, прапор Польщі був зроблений гуртківцями. Так? І коли всю делегацію пропустили на митниці, а мене одну чекають, бо що то у вас, що то таке, пані, велике, замотане, я розгортаю, а вони, Боже, наш прапор Польщі. І коли ми вручали директору департаменту освіти в Любліні цей прапор, і що то за такі діти таке роблять, так? І вони були приємно здивовані. За допомогою волонтерської організації «Небайдужим активним молодим» мати 12-річної Насті бореться з важким онкологічним захворюванням доньки. У Насті був сепсис, в мене не стало коштів. За тиждень часу зробили ярмарку, підключилися діти 6-ї, там, з 1-ї школи. Я не знаю, я не бачила того, тому що ми на той час були в Києві, і діти перекидали гроші. І таким чином ми вилізли з того всього. Я сама б не справилась. Ми повертаємося у студію, продовжуємо розмову. Хочу нагадати, що в нас відкриті телефонні лінії для ваших питань, і мені режисер говорить, що вже є дзвінок. Давайте послухаємо нашого дозвонювача. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене питання до пана Леоніда. Так, говорить. Скільки потрібно часу, щоб наше дітко, онкохворий дітко, перевезти місцеву лікарню, і скільки буде часу ще тривати над цими дітками знущання, які вони зараз знаходяться в міській обласній гематологічному відділенні. Прошу вас, благаю, допоможіть нашим діткам отримати належні умови. Припиняюсь перед вами. Дякую. Я хочу швидко відповісти. Ви знаєте, от останній сюжет мене вразив і ще раз наповнив. У нас, оказується, всіми проблемами займаються волонтери. Подивіться на ті дитина, як вона гарно каже, що завтра з тобою буде. І сьогодні хай би подивилися наші богатії,
і які б могли дати багато коштів, щоб це вирішити питання, це відповідь цієї жінки. Значить, медицина стала бідна, бюджет бідний. То хай би помогли ті люди, які мають гроші, які їм, будемо казати, вже нема куди дівати. І тоді ця проблема буде вирішена. Хай їм буде стидно після цього сюжету, що діти роблять, які кошти збирають, щоб спасти дітей. Дякую. Пані Мартина. Я є волонтером благодійного фонду «Небайдужі люди». Ми опікуємося якраз дітьми такої категорії. І я можу сказати, наскільки нас дуже багато добрих людей. І робити добро просто і дуже радісно. Насправді це велике благословіння, коли ти можеш щось дати. Навіть Біблія про це говорить, що блаженні давати, ніжелі брати. І я вам хочу сказати, що на даний момент якраз питання не в грошах і не в спонсорах, а питання в тому, де, власне, ми маємо ті гроші збирати, на що ми маємо витрачати. І має керівництво вирішити, де будуть перебувати ці діти. Чи вони будуть міські, ми робимо надбудову, ремонти, прибудови і так далі. Чи все-таки нам віддаються крило обласної лікарні, і ми так і залишаємося без хірургії, лор-відділення. Це є політичне рішення, яке не залежить ні від грошей, ні від волонтерів, ні від кого. Я кажу вам, що ми зараз не збираємо гроші, а пишемо листи. Всюди пишемо листи. Отримуємо відповіді поки що відписки. Ну, я сподіваюся, що дійсно якесь рішення буде зважене прийняте. Є якась петиція, якесь громадське звернення, яке, до прикладу, можна було підтримати для безліч того, щоб... Ну, петиція в електронному вигляді, ми таке не робили, ми писали листи з підписами батьків, нас багато, ми ходили, збиралися, і в департамент ми ходили, і в Міністерство охорони здоров'я написали листа. Ну, справа в тому, що от, нам розказують, розумієте, не спеціалістам, там вторинний, третинний рівень, а не можемо, а там місця нема, там буде ще гірше. Так зробіть, щоб було краще. Ну, розумієте, якщо я особисто не бачу діалогу області з містом, чому, я не розумію. Я хмельничанка. Я не бачу різниці область чи місто. Ну, можливо, десь там вище воно видно, як воно розкладається, яка ці пазли. Яка різниця? Діти то лікуються в місті? А діти лікуються, да. Всякі діти. Яка різниця область чи місто? Вони повинні належне лікування. Буде в нас корпус новий, не буде в нас нового корпусу. Хто його знає? Ну, хто його знає? Пане Леонід, як Ви вважаєте, як можна вплинути на те, щоб рішення було все ж таки прийнято скоріше? І на Вашу думку, чого ж все ж таки місто і область до сих пір не можуть визначитись, де буде відділення? Розумієте, я думаю, таку передачу, якщо можновладці дивляться, то що дякую, що ми зібралися і можемо сказати відверто, що треба робити, може вже зрушиться. Ви подивіться, коли ми прийшли про хоспіс, здвинулося діло, але на себе взяло місто, не область, а місто. То може вже зараз подумають і область, і місто, як же все ж таки зробити для дітей умови, де можна їх, не можна, а нужно лікувати. Дякую. В нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо глядача і продовжимо. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Алло. Так, так, ми вас чуємо. Алло? Алло, алло. Говоріть. Алло. Ви нас чуєте? Ми хочемо почути ваше питання. Напевно, якісь у нас... Незрозумілі проблеми за цим. Так, я не пішов в сторонку, щоб краще було чути. Так, то дуже стисло задайте ваше питання. Можна говорити? Так, так. Все ж таки нема дзвінка, отож передаю слово пані Олено. Я ще хочу додати, что опять же вернемся к новой реформе, которая коснется стационарной помощи через 2 года. И четкое понятие – деньги идут за пациента. Вот у меня такая статистика. За 2016 год было 19 свежих случаев, впервые выявленных солидной патологии, онкопатологии. В стационаре, в онкодиспансере пролечили всего 8. 11 где? Це за 16-й рік. Да, за 16-й. Скажемо, ну, в Німеччині у нас діти лікуються, в Києві у нас діти лікуються. У нас в цьому році 4 дітей з такими, я вже говорю, банальними лімфобластними лікузами поїхали лічитися за кордон. Продають квартири, їдуть. Хоч ми, я це совершенно со всей ответственностью говорю, таку патологію, як лімфобластний лікуз, повністю держава фінансує. 100%. Хто пролічився, тут знає.
что все медикаменты, вся сопроводительная терапия, все, что мы выписываем, в этом году у нас заявка на 13 миллионов, все идет детям. Почему же эти родители должны продавать свои квартиры, собирать при участии волонтеров деньги и вывозить их в Польшу, в Германию? Вот мне хочется задать этот вопрос нашей Владе. Почему так случается? Где 11 детей, почему они не обратились в онкодиспансер? А я знаю, где они. Они ходят по Украине, они ходят по всей Европе. Неужели самым тяжелым детям области вот у нас нету места? Я не верю в это. Я знаю всю медицину изнутри. Вы подойдите, выходные посмотрите, на праздники. Сколько остается детей в стационаре? Что в областной больнице, что в городской больнице? Вот сколько остается, а это процентов 30-40. Вот такие эти дети и нуждаются в стационарной помощи. И нету места, это не ответ. То вы вважаете, что это в принципе не проблема? Это не проблема. Проблема во взаимопонимании, ну вот, между областью і городом. Ну я також, я згідна з Оленою Валентинівною. І, ну, кажете, розумієте, одна дитина – це 100 тисяч, 200 тисяч доларів. Уявіть, це кошти громадян нашої області, в основному, переважно, ну, хто, близькі, родичі, друзі, школи і так далі, всі допомагають, всі гуртом. І якщо б ці гроші були скеровані на те, щоб зробити надбудову, прибудову і ремонт, вибачте, я думаю, все було б вирішено. Ну тільки треба політичне, я ще раз наголошую, політичне зваження, рішення зверху. Ми не назначаємо лікарів, ми не формуємо ліжкомісця. Це робить керівництво департаменту охорони здоров'я. И хочу еще добавить, что все-таки надо прислушиваться к мысли специалистов, к опыту, к европейскому опыту, ко всеукраинскому опыту. Ну, не знаете вы, спросите, как, что. Это у нас поддержка есть и в Киеве, и профильных специалистов, но это, ну, не хотят этого слушать. Вот. Пане Леонід, у нас є ще декілька питань, думку в кінці підрезюмувати. Мови нема, треба створювати те, що ми колеги тут сьогодні присутні в студії говорили. Я це побачив, лікарню в Польщі, значить, дитячу, це взагалі щось для нас сверхъестественне. Я був в Білорусі, не треба їхати в Європу, там, щоб подивитися, в Білорусі, наскільки дітям приділяється кваліфікована допомога, а ще рядом построєне, ну, как би, містечко таке, що дитина не їде додому зразу думати, там, і ще в такій ситуації там, з батьками про хворобу, а вони їх поселяють туди, і вони живуть як на дачі. Граються, все, а потім їм кажуть, що знову їдете. Ну, вже про таке тільки мрієте. А тут сьогодні ми говоримо, що ми не можемо створити умови лікування дитини. Как би перший етап, якщо на першому етапі, тобто дитина попала первично, і ми правильно діагностували, а сьогодні ми говорили, що іноді і діагнози не виставляються такі, як треба, значить, своєчасно лікували, були медикаменти, ми б вже вирішили питання. А дальніше там реабілітація, вже про це би говорили, що це також треба. І реабілітація треба цих дітей. Вони психологічно вже розуміють, що вони не такі, як всі діти, самі розуміють. Пані Оле? І я хочу ще такий момент сказати, що ситуація дуже ухудшилась у нас, допустимо, в онкогематології в зв'язку з війною. И такие огромные области, как Луганская, Донецкая. Ну, ребенок заболел лейкозом, куда они поедут? Они едут все в Киев, в Ахмадет. И, конечно, у нас переселенцам это широкая дорога. И Ахмадет сейчас не берет ни одного ребенка. Раньше мы направляли группы высокого риска. Мы раньше направляли рецидивы. Раньше мы направляли неходжкинские лимфомы, направляли раньше лечиться в Ахмадет. Потому что это более высокоспециализованный заклад. А сейчас нет. Вот я вчера говорила с завцентром Донской Светланой Борисовной. Есть у нас один мальчик с высокой группой риска. И по всем протоколам, по стандартам на высокодозную терапию я его обязана туда отправить. И Ахмадет обязан взять. Ее ответ такой. В течение месяца даже не думайте, даже не звоните. Начинайте лечить у себя. Вообще, наверное.
Почему еще вопиющий факт? Почему, собственно говоря, все это начали мы поднимать? И не, мы начали поднимать, не организаторы здравоохранения, ребенок с группой высокого риска. Ахмадет не берет. Ребенок единственный в семье. Начинайте у себя. Начали. Провели один протокол. Нормально. Рассчитывали, что возьмут. Нет мест. Продолжайте терапию. Продолжили. Ребенок умер от инфекционных осложнений. Например, в тех условиях, что мы работаем, это называется экстрим. Я, вибачте, будь ласка, мені от обранці, посадовці нашої області, вони не розуміють, що від цього рішення не, ну, настільки залежить до них? Вони мені, наоборот, задають питання, чому зараз? От я гематолог, я повинна лічити гематологічних дітей, я ще й врач-лаборант, я смотрю в мікроскоп, я ставлю діагноз, я лічу. А є спеціальність – організатор здравоохранення. Організатор здравоохранення должен мені також создати відповідні умови і мені, і моїм пацієнтам, так, щоб ми достигли єдиного результату. Щоб ви не займалися другими проблемами, а займалися лікуванням. Лікуванням, так. А то, щоб не були завхозами і прочим. Так. Да. Дякую. Ну, дякую. І почему-то до сих пор наших організаторів здравоохранення це питання онкохворих дітей їх взагалі не інтересувало. І це питання також і ми залишаємо відкрите, адже дуже важко знайти питання на всі відповіді на всі питання, і також деколи правда схована глибше, ніж нам здається. Але ми не полишимо цю тему і зустрінемося вже з вами наступного разу. На сьогодні все. До наступних зустрічей.